На морському вокзалі відбулось урочисте нагородження переможців 20-ї ювілейної відкритої регати крейсерських яхт «Кубок портів Чорного моря», приуроченої до Дня військово-морських сил України і Дня працівників морського річкового флоту України. Вітрильні змагання проходили протягом 4 днів – з 5 по 8 липня в акваторії Одеської затоки. Регата крейсерських яхт проходила за підтримки Української морської партії та її лідера, почесного громадянина міста Одеси та Одеської області Сергія Ківалова, який брав участь в урочистому відкритті змагань. Я глибоко вважаю Сергія Васильовича Ківалова. Ми не єдиножди проводили регати під егідою Української морської партії. І, собственно говоря, я желаю умним, розумним людям, тому що це партія, умна партія, партія здравомислящих. Я желаю їй побіди. Переможцям, призерам та організаторам вручили грамоти, дипломи, кубки та медалі, а також почесні відзнаки від президента Одеської юридичної академії Сергія Ківалова. Для мене була велика честь сьогодні наградити победителей від імені почетного гражданина міста Одеси Сергія Васильовича Ківалова вищими наградами Національного університету Одеської юридичної академії. І, в свою чергу, пожелать організаторам і Федерації парусного спорту на своєму складному путі сьогодні, тому що не секрет, для проведения такого масштабного мероприятия им нужны силы, и, к сожалению, они сегодня сталкиваются в основном с определенной инфантильностью со стороны органов власти. Поэтому каждое мероприятие, оно лежит в первую очередь на плечах энтузиастов и тех людей, которые подставляют свое плечо дружбы и понимания для того, чтобы парусные традиции Одессы жили и развивались. Нагородження переможців проходило за 4 позиціями – Кубок порту Одеси, Кубок порту Південного, Кубок порту Чорноморська і Кубок портів Чорного моря. За результатами загального заліку абсолютним чемпіоном Кубка портів Чорного моря стала яхта «Маестро» з капітаном Олегом Сташкевичем. У 2018 році саме ця яхта стала чемпіоном Європи в крейсерських перегонах, а в 2019-му – віце-чемпіоном світу в системі ОРСІ. Успіх перемоги, як розповідає капітан, залежить від тренувань. Команда «Маестро» тренується тричі на тиждень. 6 місяців у році заняття проходять на воді. Коли яхти піднімають, тренування тривають в залі. Крім цього, щосуботи на морвокзалі проходять теоретичні заняття, взяти участь в яких можуть всі бажаючі. Вони проводяться абсолютно безкоштовно. Розрішите мені від імені президента Національного університету Одеської юридичної академії Сергія Васильовича Ківалова і всього колективу, який включає в себе морське училище номер 3, наградити почесною відзнакою Національного університету Одеської юридичної академії Сташкевича Олега Георгійовича. Гонки були дуже цікаві, всі прекрасні етапи були, і на Южний, і на Чорноморськ, і тут, в Одеському заливі, різні вітри були, і крепкі, і слабкі вітри, тому ми отримали удовольствие. А успех победы – постоянные тренировки. Тренируемся мы 3 раза в неделю, 6 месяцев – это на воде. А 6 месяцев, когда яхта поднимается, то занятия в зале физические и плюс теоретические занятия. Наразі переможець Кубка портів Чорного моря команда яхти «Маестро» готується до нових змагань – Єгейській регаті, яка буде проходити в Греції. У зв'язку з пандемією в цьому році багато змагань були скасовані. Зокрема, на наступний рік був перенесений чемпіонат Європи, який повинен був проходити в Неаполітанській затоці. Яхта «Маестро» готується участвувати на Северній Єгейській регаті в Греції. В 2018 році вона стала чемпіоном Європи в крейсерських гонах по системі обміру ОРС. А в 2019 году вице-чемпиона мира, тоже вот в чемпионате мира по системе обмера ОРСІ. У змаганнях брали участь 31 яхта і 166 учасників – переможці світових регат і різних чемпіонатів світу. Серед команд були представники портів Південного, Чорноморська, Одеси, Херсона і Білгород-Дністровського. Маршрут гонки проходив через Південний, Чорноморськ та Одесу.